За майже півтора року дії закону про люстрацію на Черкащині звільнено близько 30 осіб. Більшість з них – представники силових структур. Проте звільнених має бути з 80 владців, підрахували громадські активісти. Найгірша ситуація в суддівській сфері – жодного представника Феміди в області не люстровано. Схожа ситуація по всіх регіонах країни. Звільнено не більше 30% представників старої влади. Експерти упевнені, для прискорення процесу треба вводити покарання за саботаж чиновників та проводити повторні перевірки. Сам процес люстрації буде під постійним контролем громадськості. Кожен раз, коли ми виносимо це питання, ми даємо маячок владі, окей, ми не забули, ми тут, ми будемо цікавитися цим ще і ще, а чому не звільняєте, а давайте звільняйте, там, подавати суди і т.д.